Днями минуло 29 років з дня Чорнобильської трагедії. Вночі 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці атомної електростанції прогримів вибух. Про жахливі наслідки техногенної катастрофи чув чи не кожен. Пусті населені пункти, земля забруднена радіацією та десятки тисяч скалічених доль. Пані Людмила Поліщук – одна з тих, кого трагедія торкнулася особисто. Жінка мешкала у Прип'яті та близько 4 місяців пропрацювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла мене. Комісували, і таким чином я попала в місто Тернопіль, евакуйована. На сьогоднішній день я вдова, і для мене сьогоднішній день – це надзвичайно тяжкий і дорогий. Тому що мої рідні, троє з моїх хат, яких я похоронила, до 10-ї річниці не дожили. І для мене, знаєте, дуже цей день дуже тяжкий. Але я рада, що я дожила до сьогоднішнього дня, що я можу прийти до нашого пам'ятника і віддати дань загинутим людям. Ключ від своєї квартири пані Людмила зберігала ще близько 10 років. Каже, коли покидала рідне місто, не знала, що це назавжди. За майже 30 років її життя тісно переплелося з Тернополем. Тут могили рідних, тут народилися внуки. Однак жінка зізнається, хотілося б колись повернутися додому. Саме так пані Людмила досі називає Прип'ять. Знаєте, в нас така біда невидима, тому що радіація падає на слабке місце. Якщо людина хвора, то вона буде ще більше хвора. Всі, нема такої сім'ї, яка би була, ну, якої би в хаті хтось був здоровий і яка би не похоронила нікого. Таких немає. Ми коли приїхали сюди, у нас було більше 400 сімей у 86-му році. А на сьогоднішній день, навірно, більше 100, якщо є, то дуже добре. Звичайно, держава повинна би допомагати людям, того, що нас вже не так і багато. Хоча й говорять, що ой, Чорнобиль забудеться з руками. Ні, не забудеться, тому що відлуння буде і буде. Аби віддати шану постраждалим, біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, що у парку національного відродження, провели мітинг реквієм. Священнослужителі освятили нещодавно встановлений там хрест та відправили панахиду за загиблими. Учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС нагородили грамотами. Завершили дійство покладанням квітів.